Деякі фахівці пропонують починати відлік історії флоту ще від лоді Київської Русі. Пізніше військово-морськими силами можна назвати легкі маневрені козацькі чайки, які складали основу флоту Січі. Козаки успішно воювали проти турків на Дніпрі і в Чорному морі, досягаючи навіть Царгорода, тобто Константинополя. В часи Російської імперії в кінці 18 століття був створений Чорноморський флот, що здебільшого складався з матросів-українців. А з УНР, а потім української держави, російський імператорський Чорноморський флот хоч і ненадовго, але перейшов під український прапор. У грудні 17-го захопити владу на Чорноморському флоті вдалося більшовикам. Щоб закріпити свої позиції, вони вдалися до масових убивств офіцерів, так званої Варфоломіївської ночі. Навесні 18-го кримська група військ УНР під командуванням підполковника Петра Болбочана звільнила Крим від більшовиків. І 29 квітня 18-го року зі штабу флоту до Києва була направлена радіограма. Браття Київської центральної ради, цього числа Севастопольська фортеця і флот, що знаходиться в Севастополі, підняли український прапор. Кінець військово-морських сил УНР на Чорному морі прийшов після зайняття півдня України Антантою та добровольчою армією восени 18-го. Ну а після встановлення в Криму більшовицької влади в листопаді 20-го почалася доба радянської історії українського флоту. Після відновлення державності України в 91-му країна повинна була отримати і власний флот. Тож президент Леонід Кравчук звернувся до військовослужбовців із закликом прийняти військову присягу на вірність народу України. Присягати почали, хоч і поступово, та не всі. І тут у квітні 92-го керівництво Росії заявило, Чорноморський флот був і залишиться російським, і закликало моряків не присягати Україні. 6 квітня Кравчук видає указ, який підпорядковує військові формування, дислоковані на території України, Українському міністерству оборони. Відповідно, стосується це і Чорноморського флоту. А вже 7 квітня президент Росії Єльцин підписує указ про перехід Чорноморського флоту під командування РФ. Конфлікт загострюється. Щоб уникнути відкритої конфронтації, президенти відкликають укази і починають ділити флот за столом переговорів. Тягнеться це не один рік. Спершу флот ділять 50-50, потім Росія збирається забрати все, а за 50% флоту, які мали би відійти Києву за попередніми угодами, просто заплатити. На переговорах Росія тисне через несплату Україною за газ. Підписаний документ сторони трактують по-різному. Москва, що справа вирішена, а Кравчук, що Україна просто може розглянути це питання. Потім ВМС України і Чорноморський флот Росії мали базуватись роздільно, при цьому Україна отримала б 15-20% кораблів Чорноморського флоту. Під час всього переговорного процесу Україна перебуває під тиском, зокрема відбуває кілька спроб захоплення своїх військових об'єктів Росії. Далі вже новий президент Леонід Кучма підписує таке. Україні 18,3%, Росії 81,7% кораблів Чорноморського флоту, плюс флот Росії використовує об'єкти Чорноморського флоту, має в Севастополі штаб і користується пунктами дислокації корабельного складу. За угодою від 97-го року російський флот мав залишити Севастопольську базу у 2017-му, то у 2010-му президент Янукович підписує сумнозвісні Харківські угоди. За ними Чорноморський флот Росії мав залишатися в Криму до 42-го року з автоматичним продовженням. Отак складно під тиском Росії, постійними навіть силовими конфліктами і народжувався сучасний флот Незалежної України. Потім була анексія Криму і втрата 80% активів і спроможностей. Тепер Україна відновлює свої військово-морські сили, хоч досі не контролює велику частину своїх власних суверенних морських акваторій. І першим етапом відродження є створення москітного флоту, тобто швидкохідних і маневрених малих бойових кораблів. Так сказано у стратегії військово-морських сил Збройних сил України 2035.